Слов'янський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у дні шанування Великого Кобзаря провів колоритний тематичний захід, активну участь у якому взяли учнівські та педагогічні колективи закладу. Конкурс знавців Шевченкіани, присвячений 202-й річниці з дня народження Великого Кобзаря, мав назву «Тарас Шевченка – України син». Мета цього заходу – поглибити знання учнів про творчість Тараса Шевченка, де між групами буде організований конкурс КВК. Підготовлено дуже багато цікавих питань життя і творчості Кобзаря. Діти повинні були заздалегідь придумати назву команди, потім девіз команди, звичайно, з творчості Кобзаря. Потім вони повинні були підготувати весь життєпис Тараса Шевченка. Звичайно, там задіяна і випускна група 16 хлопці, які вже буде складати незабаром ЗНО. Якраз це їм і дасть поштовх підготовки до складання ЗНО до вищого навчального закладу. Наша команда – українці! Наш девіз – українському роду нема переводу! В рамках заходу усі учасники та глядачі тематичного дійства, надихнувшись літературно-історичною атмосферою, заглиблювались у духовну спадщину Тараса Шевченка та відзначали для себе актуальність його творів у цей час. Конкурсні завдання для учасників змінювались творчими паузами, декламування віршів та вокальними номерами. Серцем в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Ходімо ж, доленько моя, мій дріжджа вбогий нелегкавий. Ходімо далі. Далі слава, а слава – заповідь моя. Вороги і люті, люті ви ж украли, в багно погане заховали, алмаз мій чистий, дорогий. Мою колись святую душу. На різних етапах конкурсної програми учні Центру професійної освіти активно демонстрували поважному журі свої глибокі знання з біографії та творчості духовного батька нації. А для цього напередодні старанно та наполегливо готувалися. Повторювали тематичний матеріал, перечитували віршовані твори. Вони чекали цього свята. Звичайно, їм теж подобалося копошитися, читати поезії в Кобзарику, там відшуковувати там цитати різні до тих питань, які будуть звучати. Тому що питання вони нагальні. Вони якраз і відносяться до сьогодення, щоб діти вони знали і порівняли творчість, актуальність твору Тараса Шевченка із сьогодення. Ми багато читали, готувалися до цього свята, багато перечитали повістей, всього Кобзаря перечитали. Мені найбільше подобається твір «Заповіт», тому що там розкривається дуже така душевна історія, де він розказує майже про все своє життя і що він хоче від цього. Дуже всі готувалися, хорошо все знають, буде дуже цікаво та весело. Отже, захід виявився досить насиченим та корисним, перетворившись на справжнє свято Шевченкова слова. Це моя земля, це моя.